Батькам було важко зі мною, тому що я був такий, ну, вперта дитина з характером. Я поясню, я був з тих людей, які запросто могли в школі посрати. Не те, щоб я ходив у школу тільки срати, але якщо все-таки доводилося, я міг через себе переступити і це зробити. Я вам поясню, чому була проблема, тому що у нас в школі, ну, не було унітазів, а були ці, знаєте, ну, дирки були. Але, видно, не передбачено було цих стінок зробити. Ну, це такий парашний коворкінг, от що це було. Ну, і ти, по суті, ну, приходив і вибирав, ну, місце. Ти приходив, ти приймав ту компанію, яка вже є. Ти як в поїзді. Ну, виходить, разом срати будемо. Так, і це було незручно. Але інше діло, коли ти перший сів срати. Ну, ти як вдома, ти приймаєш гостей, ти такий. Ласкаво просимо. Гірше, коли ти среш, людина заходить і така, ні, я з ним не буду. Це б'є по самооцінці.